Тетяна Карпець-Волковинська – тітка померлих хлопчиків, сестра їхнього батька. Розповідає, батьки викликали швидку ще вночі, 25 жовтня, коли дітей почало нудити. Почалася рвота у всіх членів сім'ї. Вони викликали швидку. Швидка приїхала, каже, ви, напевно, отруїлися, харчове отруєння, пийте ліки, лягайте спати. Тобто, не подививши дітей, нічого особливого, пішли так візуально подивилися і поїхали. Жінка додає, коли мати хлопчиків викликала швидку вдруге, самопочуття дітей погіршилось. Наталка ледве добралася до дверей, щоб відкрити сусідям двері. І вже сусіди почали їх відкачувати всіх. Забігли спочатку до Наташі, потім до старшого Максима, а до маленького, коли вже підійшли, він вже не дихав. Тетяна Карпець-Волковинська каже, матір хлопчиків вдалося врятувати одразу, і вже наступного дня вона повернулася додому. Лікарі повідомили їй, старший син житиме. Нам сказали ввечері, що кризис вже минув, що ваша дитина буде одужувати. Всі показники більш-менш нормальні, будемо вашу дитину далі лікувати. І от 3 годині ночі брату зателефонували, що у Максима зупинилося серце. Заступниця директора Хмельницького обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Лариса Чубенко розповідає, мати хлопчиків, коли вперше викликала швидку, відмовилась від госпіталізації. Було з'ясовано попередній діагноз, виставлений лікарем екстреної медичної допомоги, як харчова токсикоінфекція. Було запропоновано госпіталізацію в лікувальний заклад, але було документально і зі слів лікаря виїзної бригади була відмова від госпіталізації. Тітка хлопчиків заперечує факт і відмови матері, і поставленого діагнозу. Додає, сім'я тримала папугу, яка також померла в ту ніч, що, на її думку, може підтвердити наявність чадного газу в квартирі. Я думаю, що це неправда, тому що мати не могла відмовитися, дивлячись на який стан у дітей. Хай покажуть тоді нам заяву, де вона відмовлялася. Їхня вечеря, звичайна, сімейна, вона не могла привести до отруєння. Директорка Хмельницької міської дитячої лікарні Наталія Зимак-Закутня говорить, дитина померла від кисневого голодування. За її словами, діти важче переносять отруєння чадним газом. До нас 25 жовтня була доставлена машиною швидкої допомоги в важкому стані дитина з важким отруєнням, ймовірно, чадним газом. А за результатами обстеження, рівень карбоксигемоглобіну в крові цієї дитини 15 разів перевищував норму. Мушу вам сказати, що діти переносять такі отруєння, вони являються до впливу чадного газу більш чутливими, навіть ніж дорослі. Жителі будинку на вулиці Кам'янецькій, 67, неодноразово скаржилися на витік газу. Олександр показує нам газову трубу, встановлену в під'їзді. От де пропускало, коло цього болта, вони замотали пластиліном. Тут зараз вони, дивіться, що зробили, скотчем замотали. Ладно, вони перекрили той газ. Він перекритий. Ну, як включити? Чоловік додає, з будинку планують переїжджати. За коментарем ми звернулися до управляючої муніципальної компанії «Проскурівська», яка обслуговує будинок. Там нам сказали, що був укладений договір з компанією, яка перевіряє вентиляцію. За коментарем ми звернулися до міського комунального аварійно-технічного підприємства. Воно надає послуги з обслуговування димових та вентиляційних каналів. Тут коментувати ситуацію відмовляються, посилаючись на те, що з причиною смерті двох дітей поки не ознайомлені. Начальниця сектору комунікації Нацполіції у Хмельницькій області Інна Глега говорить, за фактом смерті дітей відкрите кримінальне провадження. За частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України зараз призначена низка експертиз, залучаються до обстеження будівлі низка фахівців, зокрема перевіряють димові шахти, перевіряють вентиляційні шахти, в якому стані вони були, чи в справному, а також газове обладнання встановлене в квартирі, щоб з'ясувати, що саме призвело до смерті двох дітей. Діана Колесник, Тетяна Ворожцова, Світлана Поробок, Іван Мовчан, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.